Єврейський центр Менора закликає до співпраці задля підтримки стабільності в країні. Там навіть готові надати свої майданчики як платформи для просвітницьких чи суспільних заходів, спрямованих на налагодження діалогу у суспільстві. Про те, на що буде спрямована діяльність Єврейського культурно-ділового центру найближчим часом, його керівництво розповіло на прес-конференції. Менора – центр стабільності у центрі міста. Таку стратегію впроваджує Єврейська культурно-ділова спільнота. Директор Українського інституту вивчення Голокосту Ігор Щупак певен, що задля єдності Україні потрібен діалог усіх учасників подій, а також широка просвітницька діяльність. Зовсім недавно інститут організував публічні лекції, на яких розглядали поняття, що увійшли у масову свідомість у спотвореному вигляді. І є дуже багато спекуляцій на проблематиці українського націоналізму, фашизму, нацизму, міжнаціональних відносин, таке інше. І через використання провокації, спекуляцій підбурюють населення східних, південних регіонів нашої країни. Зі своїми лекціями науковці інституту найближчими днями збираються до Луганська та Запоріжжя, де планують зустрітися із студентством та вчителями історії. У той час у Дніпропетровську центр Менора готується до святкування Дня Перемоги. Безусловно, это очень важное событие вот из тех ближайших, которые планируются. Оно имеет вот эту духовную часть, это забота о стариках, это память об истории народа. И в центре Менора действительно это будет очень особенно. До свята 9 травня підготують заходи в арт-галереї Менори. У тому числі буде зустріч з ветеранами та працюватиме військово-польова кухня. Майя Щербіна, новини 11 каналу.